14 червня на календарі. В студії працює Каріна Риган. Інформаційний підсумок доби вже готовий до вашої уваги. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. День медика, нагородження кращих, дводенний фестиваль, книга, скарбниця знань. Вберегтись від спеки, як діяти. Обережно, борщівник, літні небезпеки. За минулу добу бойовики Донбасу вчинили 29 обстрілів. Один український військовослужбовець отримав поранення, ще один – бойову травму. Про це повідомляє командування операції об'єднаних сил у зведенні за 7 ранку 14 червня. 13 червня збройні формування Російської Федерації 29 разів порушили режим припинення вогню. З них 3 рази із застосуванням заборонених Мінськими угодами 152-мм артилерії, мінометів калібру 82 мм. Противник також обстрілював наших захисників із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, йдеться у звіті. Від початку поточної доби, вже 14 червня, ворог обстріляв позиції об'єднаних сил 2 рази. І далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути від випуску 14 червня. Лідер партії «Самопоміч» Андрій Садовий заявив, що домовився в найближчі дні зустрітись з лідером партії «Голос» Святославом Вукарчуком, щоб узгодити спільних кандидатів на округах на вибори до Верховної Ради. Про це він повідомив у Твіттер. Цитую: «Вчора вкотре запропонував Вукарчуку узгодити спільних кандидатів на округах. Ми готові до компромісів», – заявив Садовий. За його словами, вони домовились з Вукарчуком зустрітись у найближчі дні і поговорити. Заява Вукарчука не забарилась. У партії «Голос» стверджують, що інформація про начебто якісь домовленості між партіями, яку наполегливо озвучує лідер «Самопомічі» Андрій Садовий, не відповідає дійсності. Про це повідомила прес-служба партії у Твіттер. Цитата: «Політичні ігри та договори за спиною виборців – це стара політика, яка повинна піти у минуле». У міській раді Мукачева просять ще 20 днів на збір інформації, яка стосується реконструкції парку по вулиці Духновича поблизу готелю «Інтурист». Минулого тижня редакція М-студіо подала інформаційний запит до влади міста, в якому просять оприлюднити терміни реконструкції, угоди, що були заключені з підрядником, повідомити про терміни виконання та суму, яку підрядники освоїли станом на 1 червня 2019 року. Наразі відповідь ми отримали, однак своєрідно. Чиновники міста просять ще 20 днів на збір інформації. Цитую: «Оскільки запит стосується надання великого обсягу інформації, потребує пошуку серед значної кількості даних та документів, міськвиконком продовжує строк розгляду до 20 робочих днів». Кінець цитати. Враховуючи кількість вихідних, цілком ймовірно, що відповідь ми отримаємо через місяць. Нагадаємо міській владі: ми готові всю інформацію, яка стосується запитів М-студіо, отримати в електронному вигляді та розібратися з нею, аби працівникам міськвиконкому не доводилось витрачати час та зусилля. Редакція М-студіо сподівається, що приховувати від громади міста владі немає що. Хотілося б вірити, що до затягування відповідей на запити причетний не мер міста, а це, напевно, підводить його хтось із підлеглих. Наразі в Мукачеві триває реконструкція скверу по вулиці Олександра Духновича поблизу готелю «Інтурист». Як зазначають в управлінні міського господарства, договір було заключено із підрядною організацією КМЗ на виконання робіт на загальну суму 5 мільйонів 193 тисячі гривень. Щорічно у третю неділю червня відзначають своє професійне свято медичні працівники. Його святкують не тільки лікарі і медсестри, але й всі ті, без чиєї допомоги не обійшлася б медична галузь. Напередодні свята в Хустській РДА відбувся урочистий захід, під час якого було відзначено грамотами та квітами кращих медичних працівників району. На нагородження завітали і мої колеги, тож далі більше. В Хустській РДА відбувся урочистий захід з нагоди професійного свята медиків, який в Україні традиційно відзначають у третю неділю червня. За сумлінну працю та відданість своїй професії кращих працівників міста та району було відзначено грамотами, квітами та преміями. Кашова Ганна Володимирівна, медична сестра загальної практики сімейної медицини амбулаторії села Нанково. Стали про медиків дбати набагато краще, тому що з'явилася доступність уже до хворого більше. Думаємо, що все в нас буде добре. Головне – доступ до хворого, щоб був горе в нас, але доїхати десь можна і на машині, і оказати допомогу швидше, і все, бо село розкидане, протяжність 7,5 кілометрів. Також під час святкового заходу на потреби амбулаторії села Нижнього Бистрого було вручено ключі від нового автомобіля швидкої допомоги.
було придбано відповідні транспортні засоби на потреби громад, на потреби амбулаторії села Нижній Бистрий і Березово, власне, які сьогодні з нагоди свята були вручені. І саме у тих населених пунктах у цьому році мають розпочатися будівництво нових амбулаторій. І, власне, ми очікуємо, що до наступного року, до кінця наступного року, ми повинні здати оці об'єкти в експлуатацію і повним ходом запустити їхній робочий процес. Треба в автомобілі була надзвичайно великою. Нижній Бистрий – це гірський район, саме віддалене село Хуського району, це останнє село. Дуже погана доступність до хворих. І саме такий автомобіль, як Renault Duster, він дійсно прохідний такий. Ми дуже щасливі, ми дуже вдячні. Село надзвичайно чекало такого подарунку. Особисто привітати та висловити вдячність усім працівникам галузі охорони здоров'я на захід прийшли й представники влади. Я просто вам хочу сказати спасибі, спасибі, спасибі. Спасибі за те, що ви є, за те, що ви працюєте, за те, що ви не покидаєте наше місто, район Закарпаття. Я бажаю вам, щоб ваші перспективні плани, які кожен собі з вас виносить, вибудовує, щоб вони безпосередньо реалізувалися, а я люблю таке слово матеріалізувалися, і приносили задоволення вам і вашим сім'ям. Я щиро вітаю вас з вашим професійним святом. Хочу привітати кожного окремо взятого працівника медичної сфери, від технічного працівника, медсестри, лікаря, професора, кожного з вас без винятку, без виключення, тому що кожен з вас робить дуже велику роботу, робить дуже велику справу, від якої залежить, ще раз повторюсь, життя наше і здоров'я наших громадян. Також Валерій Лунченко додав, зараз галузь охорони здоров'я переживає нелегкі часи. Проте кожну мить медики, залишаючись вірними своєму професійному обов'язку та незважаючи на всі труднощі, рятують людське життя. Саме тому ці люди гідні вдячності та пошани суспільства за самовіддану працю. Літак до Києва набуває популярності. На авіарейс «Ужгород-Київ» розкупили всі квитки. Про успіх авіаперельоту повідомив голова Закарпатської облради Михайло Рівіс. Як повідомляє очільник облради, на сьогоднішній рейс літака до Києва всі квитки розпродані і вільних місць не залишилося. Це говорить про необхідність даного рейсу. Михайло Рівіс зазначив, якщо протягом наступного тижня тенденція наповнюваності авіарейсу збережеться, то обласна влада почне переговори про заміну літака на більший. Це дасть змогу зменшити експлуатаційні витрати на одного пасажира і знизити ціну на квиток, додає голова обласної ради. Нагадаємо, з 3 червня компанія «Мотор Січ» відновила рейс у зручному форматі, без посадки у Львові. Відтепер літак Як-40 здійснює переліт з Ужгорода до Києва о 7 ранку, у зворотньому напрямку о 18:30 щопонеділка, середи та п'ятниці. До 12 років позбавлення волі засуджено 24-річного мешканця Берегівщини за вбивство рідного батька. Наприкінці лютого 2019 року 24-річний обвинувачений, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, у ході сварки із батьком вдарив його ножем в груди та підборіддя. Від отриманої травми 54-річний потерпілий загинув на місці події. У судовому засіданні вина чоловіка в інкримінованому злочині прокурором доведена повністю, незважаючи на зміну обвинуваченим своїх показів, наданих у ході досудового розслідування. Спочатку він повністю визнавав свою вину, а вже під час слухання справи в суді тільки частково. Відтак, колегією суддів Берегівського районного суду визнано обвинуваченого винним в умисному вбивстві, частина 1 стаття 115 Кримінального кодексу України, і засуджено до 12 років позбавлення волі. Батьки вбитого у Нижній Апші хлопчика подали на апеляцію. Сім'я не згідна з вироком, який виніс Мукачевський міськрайонний суд юному Закарпаттю, який жорстоко вбив їх сина. Нагадаємо, 24 травня Мукачевський міськрайонний суд оголосив вирок малолітньому мешканцю Нижньої Апші, який з особливою жорстокістю вбив свого друга. Хлопця було визнано винним у вчиненні злочину за статтею 116 Кримінального кодексу України, а саме в умисному вбивстві, вчиненого у стані сильного душевного хвилювання. Таким чином суд призначив вирок 3 роки і 6 місяців. Батьки вбитого хлопця були приголомшені вироком і подали апеляцію на вирок Мукачевського суду до Закарпатського апеляційного суду. Прокуратура з вироком суду не погоджується, вважає його занадто м'яким і просить 15 років ув'язнення обвинуваченому.
Поліція проводить перевірку інциденту, що мав місце 11 червня на Ужгородщині. Як розповідають в поліції Закарпаття, тієї ночі правоохоронці зупинили автомобіль «Вольво», за кермом якого перебував 47-річний ужгородець. Полісмени зазначають, що водій не пристебнув пасок безпеки. Також ужгородець надав документи на автомобіль, які мають ознаки підробки. Тому поліцейські викликали на місце події слідчо-оперативну групу. Після цього чоловік намагався залишити місце події. Водій відреагував агресивно і почав чинити фізичний опір. Правоохоронці змушені були застосувати спецзасіб. На місце прибула слідчо-оперативна група, яка задокументувала дану подію, а за даним фактом розпочато два кримінальні провадження. Разом з тим у мережі з'явилося повідомлення від сина чоловіка, про якого йде мова. За його словами, правоохоронці поводились агресивно. 11 червня близько 1:00 ночі районна поліція безпідставно зупинила автомобіль мого батька, не пред'явивши посвідчення. Лейтенант поліції Малець поводився агресивно і некомпетентно по відношенню до батька, після чого було здійснено побиття батька працівниками районної поліції. Незаконно конфіскований автомобіль на спецмайданчик та вирваний з рук техпаспорт на автомобіль не повернено. Зняті побої та була викликана швидка на місце конфлікту, на що в мою чергу був викликаний наряд поліції. На виклик вони не приїхали. Заяви написані до обласної прокуратури ГУНП та внутрішньої служби безпеки. Триматиму вас у курсі цієї справи. Йдеться в дописі сина потерпілого. Керівництвом ГУНП в Закарпатській області ініційовано службове розслідування, в ході якого буде з'ясовано всі обставини справи і правомірність дій працівників поліції. Мукачевець побив двох патрульних та спробував втекти. Патрульним, які затримували дебошира, довелось звернутись до медиків. Як розповідають у патрульній поліції Закарпаття, почалось все з того, що 11 червня близько 22 години вони отримали повідомлення про побиття чоловіка на вулиці Росвегівській. Екіпаж вирушив на місце і розпитав потерпілого про те, що сталося. Трохи згодом їм вдалося знайти нападника, але той почав поводитись агресивно, висловлювався нецензурною лайкою, вдарив поліцейських кулаком і спробував втекти з місця події. Правоохоронці його теж затримали та наділи на нього кайданки. В управлінні кажуть, один з патрульних отримав забійну рану підборіддя і забій нижньої губи, а інспекторка патрульної поліції – струс головного мозку. У діях чоловіка вбачаються ознаки кримінального правопорушення, відповідальність за яке передбачена статтею 345 Кримінального кодексу України. Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу, кажуть патрульні. 12 червня об 11:00 на службу 102 надійшло анонімне повідомлення про те, що в урочищі Перевал, селище міського типу Воловець, ходить невідомий чоловік із зброєю. За вказаною адресою виїхала слідчо-оперативна група. Працівники сектору кримінальної поліції Воловеччини спільно з інспекторами сектору реагування патрульної поліції та дільничними офіцерами встановили особу власника зброї та розшукали його. За словами 21-річного мешканця села Лази, обріз рушниці без маркування та набою він знайшов у лісі. Речовий доказ направлено на дослідження. За фактом слідчий Воловецького відділення поліції відкрив кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України – незаконне поводження із зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Учора прикордонний наряд відділу «Ділове» під час перевірки берегової відмілини річки Тиса, якою проходить українсько-румунський кордон, помітив групу невідомих із пакунками. Порушники, зрозумівши, що їхній незаконний бізнес викрито і скориставшись значним віддаленням від військовослужбовців, покинули пакунки із сигаретами та втекли. На місці виявлено 11 ящиків із контрабандним куривом. Знайдено понад 5 тисяч пачок сигарет, доставлено до підрозділу охорони кордону та будуть передані співробітниками ДФС. Наразі тривають заходи із пошуку та встановлення осіб, причетних до протиправної діяльності. Боєприпаси часів Другої світової війни працівники ДСНС виявили на Воловеччині та Великоберезнянщині. Як розповідають у ДСНС Закарпаття, 12 червня небезпечну знахідку біля місцевого потічка виявив мешканець села Верхні Ворота Воловецького району. Під час обшукування приватної території закарпатець виявив гранату F1. Піротехніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення прибули на місце події, вилучили та знищили гранату F1 часів Другої світової війни. Також цього дня під час риболовлі у річці Уж, що у селі Забрідь Великоберезнянщині, селяни виявили мінометну міну Другої світової війни. Учора, 13 червня, піротехніки Закарпаття знищили мінометну міну калібром 82 мм часів Другої світової війни. Рятувальники Закарпаття звертаються до громадян із проханням дотримуватись правил безпеки під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Знешкоджувати боєприпаси можуть лише фахівці. Стан доріг на Закарпатті наштовхує людей до різних методів боротьби із байдужістю української влади до розбитих доріг нашого краю. Відтак Тячівським і Рахівським районам пронеслася хвиля акцій протесту. Люди бастували та перекривали трасу Мукачево-Рогатин. А от у селі Винігово люди вирішили привернути увагу до своєї проблеми розбитих доріг, відзнявши відео, яке саме пропоную подивитись.
Здесь вам не курорт, здесь климат не тот. И часто погода здесь наоборот. И здесь ветрам и дождю вас не понять. И можно забить, с семьей побыть. Но мы уезжаем рыбу ловить. Рыбалка — это то, что у нас не отнять. И можно забить, с семьей побыть. Но мы уезжаем рыбу ловить. Рыбалка — это то, что у нас не отнять. Кто здесь не бывал, кто не подсекал, кто щуку за жабры не поднимал, тот нас, наверное, уже никогда не поймет. Поймет только нас простой рыбак, которому снится большой судак, судак, который сегодня точно клюет. Поймет только нас простой рыбак, которому снится большой судак, судак, который сегодня точно клюет. Діти воїнів АТО із Закарпаття відпочиватимуть в Угорщині. Зокрема, в рамках програми фонду «Чисті серцем» п'ятеро дітей загиблих героїв із Закарпаття вчора поїхали на відпочинок на озеро Веленце в складі української делегації. Також у планах благодійників за підтримки уряду Угорщини щотижня протягом літа відправляти по п'ятеро дітей закарпатських учасників АТО до сусідньої країни. Літня спека – справжнє випробування для міських жителів. Відмітка на термометрі злітає все вище і вище, чого не скажеш про самопочуття. Адже тривале перебування на сонці чи то у задушливому приміщенні загрожує тепловим ударом. Як рятуються від рекордної температури у Ужгородці – дивіться далі. Після довготривалих дощів – довгоочікувана спека. Жарко, спекотно дуже. Саме так. Синоптики готуються ще цього тижня зафіксувати рекордну плюсову температуру для Закарпаття. 35 градусів з позначкою плюс. Краянам варто бути обачними. Є такі групи ризику людей, які в цей період мають бути особливо обережними. Це люди похилого віку, люди, які обтяжені хронічними хворобами серцево-судинної системи, нервової системи, і маленькі діти. Маленькі діти. Якщо є можливість не виходити в цей період доби на вулицю, бажано не виходити. А прогулянки проводити ранком і вечором. Ранком до 11 години, вечором після 17 години. Лікарі радять підтримувати водний баланс. В спекотні дні вживати мінімум 2 літри води. Закарпатці кажуть, спеки не бояться, мають свої методи порятунку. Улітку можна купатися, морозиво можна лизати, ще в маєчках ходити можна. Тільки водичку, стараємось водичкою. Водичку, морозиво, щось прохолодне. На вулицю виходимо, прям з шланга поливаємося, в басейн пригаємо і так охолоджуємося. Рятується від сонячного проміння на набережній. Хтось не зволікає, іде в річку, інші повним ходом охолоджуються в фонтані на площі Народній. Тут вже не жарко, дуже класно. Коли жарко, можна піти сюди і покупатися. Після тренувань це дуже добре тут піти і покупатись трохи. Рятується від спеки і морозивом. Обирають переважно освіжаючі смаки. Лімон і сербет. А це що? Дякую. Сербет – це натуральне морожене. Воно йде клубника, смята, перемолоте сахаром на воді. Таке так освіжають. Да. Лімон дуже любить. Кисле таке. У спекотну погоду лікарі радять одягати якомога менше одягу, і він повинен бути з натуральної бавовни. Варто відмовитися від нарядів темного кольору із блискітками і стразами. Вони притягують сонячні промені. Не варто забувати і про головні убори. Захистити обов'язково очі, тому що люди, які мають високий тиск, це як додатковий подразник, який може викликати спазми, підйом тиску. А у когось такий тип нервової системи, що навпаки тиск може впасти. Людина може отримати тепловий удар, перегрів, елементарний перегрів. Спочатку спрагу відчуває людина, якщо вона не звертає на це увагу, починається дискомфорт в тілі, в цілому. Головний біль, прискорене серцебиття, можливе відчуття нехватки повітря. І в кінці кінців може бути і обморочний стан, якщо нічого людина не робить. Не забувайте підтримувати водний баланс в організмі. Лікарі радять випивати в день щонайменше 2 літри води. Влітку буває дуже важко впоратися із спекою. Найлегше в цю пору людям, у яких міцний імунітет. Як підняти імунітет дітям та наскільки важливе у цьому питанні грудне годування – далі. Понад 30 градусів тіні, а на сонці і всі 40. Спека кидає виклик усьому живому. Люди тяжко переносять такі температурні режими, проте найбільш вразливі діти, особливо малюки. На басейни ходимо, у ліс. Зараз на набережну вийшли. Тіньочку біля фонтанів. Більше надвечір виходимо гуляти.
Тому що, ну, спеку дійсно діти по-різному. Хтось спить, а хто навпаки капризнічає. Вода завжди біля себе мати. Все домашнє лише їмо. І ніякі йогурти, морозива, бо будуть хворі лише. Воду багато даю пити. До року для дитини важливе грудне вигодовування. Адже тільки тоді малеча отримує імунітет від матері. Тільки за, тому що імунітет в дитини кращий, ніж після штучного вигодовування. Позитивно. Дитині тільки найкраще. Звичайно, звичайно, імунітет, захист від хвороб, захист від цих молочних сумішів, яких є пальмова олія, яких є цукор. Ми ще й кормимося. Цей докормився в рік із половиною, а цей ще кормиться 9 місяців. То намного краще, ніж всякі смісі. Головне, не хворіють. Слава Богу, ми вже... Малому 3 роки, один раз хворів. Лікарі кажуть, на щастя, мода на відмову від грудного годування у матерів минула. І тепер все більше жінок намагається чим довше продовжувати грудне вигодовування. Грудне вигодовування має дуже велике значення не лише в спеку, але взагалі для новонародженої дитини. Тому що з молоком матері передається всі захисні елементи для того, щоб дитинка була захищена в перший період свого життя. Тому грудне вигодовування завжди корисне, і діти, ну, вже є досліджень багато, що діти здорові і більш захищені від різних хворіб. Для цього необхідно слідкувати за своїм харчуванням. Раціон повинен містити різні елементи та вітаміни, постійно доглядати за грудними залозами, здоровий спосіб життя, відпочинок, а найбільше – мотивація мами. І ніяке суміш не замінить грудне молоко – це факт. Тобто докормлювати потім далі можна, щоб дитина утримувала і харчувалася вже додатково, але грудне молоко – це перше в харчуванні дитини. І дорослим лікарі радять дбати про імунну систему організму. Це теж здоровий спосіб життя, фізичні навантаження, наприклад, фізкультура, вітамінізоване харчування, а у випадку зниження імунітету – приймати імунні препарати для його укріплення. За порадою сімейного лікаря, особливо у літній період часу. Борщівник, амброзія, кліщі, змії, комарі – тощо небезпека чатує на ужгородців у зелених зонах, парках, скверах, набережних, пляжах. Список можна продовжувати, і це тоді, коли спека, і особливо хочеться у тінь до річки. А як стежити за дітлахами, які гуляють вже самі, хоча й дорослі не завжди вгледять? Адже кілька секунд і дитина саме там, де не можна. Хто має наглядати за зеленими зонами, косити траву у місті, дізнавались мої колеги. Борщівник буяє на ужгородських набережних, у парках та зелених зонах. Поруч гуляють та відпочивають люди, у тому числі і діти. Борщівник – це страшна річ. Я зіштовхнулася своїми очима, бачила, що сталося з тими дітками, які гралися борщівником. Вони робили трубочки, стріляли, пукали, а це ж так впливає на легеневу систему, таке страшнуче отруєння. Звичайно, треба за цим дивитися. Напевне, треба поставити якусь табличку, застереження, що... Але у нашого народу, якщо там написано, що не можна, то обов'язково хочеться. Ми не ходимо туди. Негативно. Мені погано. Мері, я би трошки мала звертати на ту увагу. Є в нас організація «Зеленгосп», які мають то прибирати. Ну, по крайній мірі, скосити борщівник – це однорічна трава, яку скосити, вона не дає насіння, не росте і потім не розмножується. Задала питання, що це таке бабку, я їй об'ясняю, що таке. І мені теж не дуже приємно така ситуація. У нас що діти. Таке діти не знають? Є алергія і все на світі. Таке в нас управління якесь не зані, яке за цим займається. Дуже негативно відношуся. Ну, не знаю, кліщі, змії, але борщівник, тому дитину не пускаю до річки. Контакт з ворсинками борщівника викликає сильні опіки, нудоту, задуху, супроводжується підвищенням температури, алергічною реакцією, унаслідок чого на тілі залишаються характерні сліди шрами. Опіки борщовика – такі ж опіки, як і будь-які опіки від інших речовин. Так? Тому треба зразу, якщо є якісь підручні засоби, або є зразу обробити, або протерти спиртом, ну і, звичайно, треба зразу йти до лікаря. Тому що там небезпека як алергічної реакції, так і важких опіків. Ніколи не треба лікуватися вдома самому. Треба йти зразу до спеціаліста, котрий надасть якісну медичну допомогу. Хто ж відповідатиме за непокошені території у межах міста? Міст його викошують 2-3 рази на місяць. От зараз набережні були викошені, це все. Але верх по течії річки Уж, я не впевнений, що навіть хтось за рік, на протязі сезону, хоч один раз проводить викошування цього.
паразита, якщо так можна сказати. Зараз борщівник, через місяць буде амброзія. Кожна територія закріплена, певна територія закріплена за певними організаціями, які утримують, здійснюють утримання тої чи іншої території. Косять по мірі можливості, але ще зараз є така проблема, що станом на сьогодні проводяться тендерні закупівлі послуг. А поки проведуть тендери, містянам варто подбати про свою безпеку самим. Особливу увагу приділити дітям. Маленьких не відпускати у зарості, а більш свідомим роз'яснити, чим небезпечний борщівник. У Мукачеві відбулось відкриття оновленої клініки естетичної медицини «Медіскін». На відкриття завітало безліч гостей, серед них – клієнти закладу, стилісти, партнери клініки, експерти у сфері краси та косметології. Усіх очікували приємні сюрпризи, шоу-програми та частування. Були там і мої колеги. Найновіше обладнання, високий рівень сервісу, провідна космецевтика та кваліфіковані лікарі. У Мукачеві відбулося відкриття найвідомішої на Закарпатті клініки у галузі естетичної медицини «Медіскін». Хочу побажати успіху, процвітання, тримати марку, ну і хороших клієнтів, пацієнтів. «Медіскін» більше 5 років ефективно працює в Ужгороді та місті Хуст. Вже з моменту відкриття клініка заявила про себе у багатьох напрямках естетики. Кількість мукачівських клієнтів збільшувалася стрімкими темпами. Саме тому, розповідають у клініці, побачили необхідність відкриття і у місті Мукачеві. Ми як спеціалісти, ми маємо вже великий досвід в цьому, ми знаємо свою справу, ми знаємо, як це зробити, і відповідно нас пацієнти за це люблять, цінять, приходять до нас. Всі послуги у «Медіскін» діляться на лікувальні та естетичні. Серед них лазерна епіляція, видалення судин, омолодження, лікування акне, корекція фігури, лікування пігментації, купорозу, ін'єкції краси, ударно-хвильова терапія, консультації спеціалістів, мікроблейдинг та медичний педикюр. Послуги будемо надавати різні, починаючи від лазерної епіляції, лазерного омолодження, різні процедури ДМК доглядові із клінікал біологік решаж, різні доглядові процедури будемо ДМК із клінікал біологік решаж, контурна пластика, це збільшення губ, це ботулінотерапія міжбров'я, зона лба, а також навколо очей, і різні процедури по догляду за шкірою. Всі послуги клієнтам «Медіскін» надають фахові спеціалісти з багаторічним стажем роботи за кордоном. В арсеналі косметологів – засоби найкращих світових брендів. Ми використовуємо в основному американські препарати або французькі препарати, самі брендові в світі. Ці препарати, вони всі мають сертифікацію FDA, тобто найвищу сертифікацію у світі американську. Вони є якісні, вони багато років досліджені, протестовані. Ми – компанія «Спален». Співпрацюємо разом, представляємо і космецевтику, і найкраще обладнання США. Я думаю, що дівчата будуть задоволені рівнем обслуговування, особливо рівнем косметики, послуг, які надаються в клініці «Медіскін». Власниця клініки розповідає, протягом довгих років докладала максимум зусиль, щоб «Медіскін» стала провідною клінікою області. І додає, зараз може з упевненістю сказати, їй це вдалося. Сьогодні ми перевершили самі себе. Відкриттям клініки в Мукачеві, «Медіскін» Мукачева. Ми дуже старалися, ми взяли за основу всі свої помилки, всі свої надбання за попередні роки і створили дійсно унікальний такий рай для всіх цінителів здоров'я та краси. «Медіскін» – клініка нового покоління, нових технологій та можливостей, найсучасніша техніка, комфорт і дбайливе ставлення до клієнтів. Те, що відрізняє «Медіскін» від інших клінік та творить унікальний простір краси і здоров'я для всіх жінок Закарпаття. За підтримки уряду Угорщини та фонду Габора Бетлена у Берегові та районі і надалі продовжується програма впорядкування єврейських кладовищ. Про це повідомила фундація «Шалом», керівник Йошеф Вайс. Проект реконструкція цвинтарів триває протягом останніх 3 років. В результаті більшість цвинтарів, де поховані місцеві євреї, вже приведено до ладу. Також за угорські кошти відбувається утримання території, прибирання, тут регулярно косять траву тощо. Дякуємо за вашу підтримку, зазначають у фундації. До речі, найбільший єврейський цвинтар Закарпаття знаходиться у Берегові. Нагадаємо, що у Мукачеві на місці колишньої автостоянки також за кошти меценатів відреставрували єврейське кладовище.
В Ужгороді офіцер Збройних сил України презентував свою збірку поезії «Відчути місто з тобою». Як каже, автор піднімав у своїх творах різну тематику, а тому вона сподобається багатьом читачам. Володимир Тимчук також поділився із нашими журналістами планами. Що кажуть колеги автора та читачі, дивіться у сюжеті. Задивлюся на верхівку неба. Замилуюсь білизною сяєвом снігу. Зупинюся в плиночасі і пускаю до. Любов та релігія, філософія та гідність стали ключовими темами віршів офіцера Збройних сил України Володимира Тимчука. Збірка «Відчути місто з тобою» чекала виходу ще з 2014-го. Військовик розповідає, що завжди знаходить час для улюбленої справи, яка вже стала стилем його життя. Запевняє, що книга буде цікавою кожному. Люблю експериментувати зі словом. Поезія – це завжди світ шукання. Шукаю себе, знаходжу. У мене є вже свої читачі, які чекають окремі там поетичні твори. Насамперед, це на тих, хто любить читати. На твори Володимира Тимчука закарпатська композиторка Любов Лукіна написала музику. Жінка каже, що їхала в поїзді, коли вперше прочитала вірші. Вони настільки її вразили, що бажання написати на слова музику з'явилось одразу. При написанні музики взагалі такі дивні речі проходять, мабуть, у кожного композитора. Дивні такі відчуття. По-перше, вона десь має всередині в душі десь щось працювати, щоб дало поштовх на написання. Схвально про вірші відгукуються і читачі. У мене чоловік теж пише, так що маю з чим зрівняти. Ну, тут таке неординарне видіння, неординарне прочтення. Особливо мені музикальна частина подобалася. Я в восторгі. Я в восторгі дуже. Він знаходить час, попри основну професію, також творити. Це викликає захват. Людина військова, яка знаходить час творити. І також вважаю, що це дуже круто, коли людина не соромиться показувати свою творчість. Бажаю йому успіхів, бажаю йому натхнення, бажаю миру в нашій країні. Наталія Борис, рідна сестра автора, каже, радіє успіхам брата та запевняє, що їй подобаються всі його твори без виключення. Це досить багато треба було вичитувати, допомагати. І, чесно кажучи, я дуже задоволена, що брат мій пише і розвивається у цій сфері. Все-таки, як він військовий, але і його поетична душа, там вона не схована, він її показує нам усім. Цікава та актуальна, так говорить лікар-хірург та письменник Юрій Фатула про поезію Володимира Тимчука. Активно підтримує всі такі рухи по вивченню нашої історії, по популяризації нашої національної пам'яті. Знайти книги автора можна в бібліотеках та книгарнях, а вже й найближчим часом автор сподівається, якомога скоріше реалізувати ще один свій задум – це опус «Ходи», присвяченої Омеляну Ковчу. Який пожертвував своїм життям заради гідності і спасіння інших людей. І так сталося, що ця книга поєднує літературу, мистецтво, образотворче мистецтво і музику. Друга її актуальність є в тому, що вона репрезентує українську культуру 40 мовами світу. Тобто 40 перекладачів з усього світу, з 3 континентів, з 5 там, цивілізацій, по суті, репрезентують нашу культуру поетичну. Зацепеніло надовго горе вже. Як же зробити у завтра свій крок? У замку Паланок встановили герб покровителя Мукачева. Гербовий знак покровителя Мукачева розмістили над входом в середній двір замку. Як зазначають Мукачевській міськраді, де герб зберігався у фондах музею, науковці замку реконструювали гербовий знак святого Мартина. Зазначимо, що ще з середньовіччя святий Мартин вважається покровителем Мукачева. Зокрема, він на гербі Мукачева зображений із 1376 року, а у центрі міста височий Римокатолицький собор святого Мартина. На сьогодні у мене все. Вже завтра мої колеги розкажуть про таке. Справа Олефіра – оголошення вироку. День батька – нове свято. Такими подіями запам'яталося 14 червня. Дякую за увагу. Вдалих вам вихідних. Побачимось на цьому ж телеканалі.